За 2 роки пандемії коронавірусу людям по всій планеті набридли маски, які вперто натирають вуха, провокують на обличчі роздратування. Це і змотивувало молодого чернігівця, 22-річний Нікіта Шолом, ще рік тому вигадав маску, що кріпиться на обличчі без жодних гумок і шнурків. Унікальна технологія зацікавила місцевих бізнесменів, і ось за рік вдалося збудувати лінію масового виробництва вау-маски. Дивіться репортаж Костянтина Мельникова. Начался локдаун, и я сидел в съемной квартире и думал, надо что-то придумать, потому что я люблю придумывать разные штуки. Упродовж тижня Нікіта читав наукову літературу та складав листки паперу, наче орігамі. Не стямився, як у руках тримав перший зразок захисної маски, що кріпиться на обличчя абсолютно без резинок. Вона виглядить як подкова, да? І потім береш отак, і все. Тобто вона не використовує ніякі резинки. Не липучки, то есть ее можно много раз снять, много раз одеть, при этом она будет держаться стабильно, лица ничего с ней не произойдет. Вот. Зі своїм творінням хлопець прийшов до Чернігівської промислово-продовольчої палати. Стартап одразу зацікавив керівника компанії PET Technologies. І хоч ця компанія займається виробництвом унікального устаткування для виготовлення пластикових пляшок, молодому чернігівцю вирішили допомогти. В любой ідеї, я считаю, главное не ідея, а ее реализация. То есть идей в мире миллион. Реализованных идей мало, а хорошо реализованных еще меньше. Поэтому наша сила, как производственное предприятие, это именно в реализации. То есть, но в этом случае так совпало, что пришел Никита с идеей, і я розумію, що ми можемо його добре реалізувати. За рік вдалося створити напівавтоматизовану лінію виробництва. В її розробку компанія інвестувала понад 120 тисяч доларів. Допоки тестували, виробляли до 200 масок за день. Коли ж лінія запрацює наповну, оберти збільшать в рази. Ми плануємо производити більше 3,5 тисяч єдиниць в день. Після Нового року ми починаємо глобально виходити на ринок України. Після цього, як тільки наростимо обороти, ми збираємося йти в США. Наразі маски продають лише через сайт. Реалізували понад 10 тисяч. Утім, охочих придбати унікальний засіб індивідуального захисту вистачає. Товаром уже зацікавились найбільші мережі АЗС. Тут хочуть одягнути у такі маски своїх працівників. А ще найбільші магазини косметики. Хлопець каже, хоч ця маска й виконана з такого ж матеріалу, навіть більш цупкішого, як медична, це радше модний аксесуар, що обов'язково зацікавить жіночу аудиторію. Основними ключовими двома вещами являются ее дизайн и ее метод крепления. Но также, пока мы разрабатывали ее, нашли еще множество других плюсов. Как минимум, первый – это то, что она make-up-friendly. Поскольку мы используем силиконовые накладки в местах крепления, это на щеках, на носу, для того, щоб ні в якому випадку не спортити мейкап. Розробники маски кажуть, за активного використання її можна носити до 2 тижнів, але варто дезінфікувати гарячою парою за допомогою праски. Наразі коштує виріб 137 гривень. Утім, коли масштаби виробництва виростуть, ціна може суттєво знизитися. Костянтин Мельников, Євген Задоя, Факти ICTV. Страшна пожежа на Чернігівщині. Загинуло 4 людей, жінка і 3 маленьких дітей. Трагедія сталася ввечері. В селі Браниця спалахнув приватний будинок. Вогонь повністю охопив кімнати і дах. Під час гасіння рятувальники знайшли тіла загиблих. Причини загоряння з'ясовують. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та контролювати справність печей, газових, електричних та обігрівальних приладів. Вони є на карті, але там ніхто не живе. В Україні щороку десятками зникають села. Таких вже з 500 молодь виїздить, бо немає роботи, інфраструктури, якісних послуг і перспектив. Є населені пункти, де лишилося кілька або взагалі один житель. На Черкащині у селищі Козорізи живе одна бабуся. Цікаво, що прізвище пані Лідія має співзвучне із назвою села і жартома називає себе директором хутора. Як їй живеться, одній розпитувала Ірина Цимбал. Метрів 800-900, це ми будемо йти на хутір Козорізи. Дорогою староста розповідає, після Другої світової тут був колгосп, працювала школа. У селі було за 7 десятків дворів. Нині на цій стороні селища Лідія Козоріз – єдина жителька. Добралися до баби. Да, ну як баба живе? Нормально баба живе. Заходьте, діти, холодно. В оселі Лідії Іванівни охайно й тепло, топить дровами. Будинок звели з чоловіком, коли побралася 1956-го. Тоді й переїхала сюди із сусіднього села. Працювала в колгоспі. Життя тут тоді вирувало. Хверма була.
Були воли, були коні, бо тоді ж робили на волах, на конях. І телята, і, а це вже із, це, в 53-му з'єднали нас до перервениць. Занепад почався у 90-ті. Молодь виїжджала на навчання і вже в село не поверталася. Не було роботи. Нині вже 5 років, як Лідія Іванівна – єдина жителька. Пенсію носить племінник, продуктами запасається наперед. Найнеобхідніше привозять діти. Але залишати обжиту місцину бабуся не хоче. Старе дерево діти не пересаджуються. Найближчий сусід за 2 кілометри, але жінка не журиться. Із розваг телевізор і вишивка. На щастя, на долю, це казала ця онука. Ой, бабушка, це шедевр. На обійсті кури й качки, за охорону 2 пси. Навколо покинуті будинки. Я директор Байконура. Кілька разів приїжджали кияни, думали викупити хати під дачі, але ж сюди важко дістатися. Бездоріжжя, автобуси не ходять, залізнична станція далеко. Ніяк перспектив не буде. Буде хутір існувати, поки буде ця остання жителька, яка тут живе. А так ніхто не цікавиться, нікому не нічого вже. Ну, занепати і все. Хутори і села в Україні щороку зникають десятками. У Мінрозвитку громад офіційної статистики про населені пункти без жодного зареєстрованого жителя не мають. За даними з відкритих джерел, таких сіл майже 550. Найбільше на Полтавщині – 79, у Сумській області – 73, у Чернігівській – 53. Через урбанізацію і природне скорочення населення зупинити зникнення хуторів і малих сіл неможливо. Молодь обирає міста. Зокрема, більшість жителів Черкащини – містяни. Це не значить, що зовсім зникне там сільська місцевість. Є населені пункти, де є достатня інфраструктура, школи, садочки. Вони не гірші за якістю надання послуг, ніж, наприклад, в містах, де є робота, де розвивається фермерство. І, в принципі, вони будуть далі існувати. А безперспективні хутори і села існуватимуть до останнього жителя. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Мов риба у воді черкащанку Ірину Вербівську кличуть не інакше, як русалку. Жінка ось вже 30 років займається підводним плаванням та полюванням. Побувала майже у 60 країнах. Чи підводний світ вразив найбільше та як хобі стало сенсом життя, розкаже Ірина Цимбал. Я насправді її довго шукала, тому що мені казали, що буває, вона там підходить до пірсу ця. І я її десь тиждень шукала, і потім вже знайшла. Ну, я була готова до зустрічі з нею, але вона в, ну, воді, кажеться, ще більше. Ірина Вербільська демонструє свої відео трофей. Китову акулу її камера полювала в єгипетському Мар-Саламі, як і цього велетенського ската. Різні країни відкривають жінці свій строкатий підводний світ. Найпам'ятніші – океан у Майамі, зустріч з акулами на острові Кабо-Верде і лобстери з каракатицями в Таїланді. Лобстери, каракатиці, там такого дуже багато було. Підводним спортом Ірина займається вже 15 років. Фотографує і полює. Занурюється цілий рік. Каже, у Дніпрі цікаво взимку. Риби багато і вода прозора, на відміну від літньої зеленої. Ось найбільший трофей Ірини – 30-кілограмовий сом. А це товстолоб, уполювавши якого Ірина обійшла чоловіків на всеукраїнському злеті. Це змагання були серед чоловіків. Ну, тобто я одна там участвувала, брала участь і зайняла перше місце, це в мене був товстолоб 16 кілограм. З дитинства Ірина мов риба у воді. Її називають русалкою. Відтак замовила собі русалчин хвіст. Коли я одягаю хвіст і я в воді, то до мене підпливали і дельфіни, потім морська корова. Вони, мабуть, думають, що я риба. Я повністю в своїй стихії. Щодва місяці підводниця мандрує до моря чи океану. На кожен сезон своє спорядження – професійне. Гідрокостюми по 300-400 доларів, рушниця – за 1000 доларів. Це гідрокостюм для теплої води. Потім ласти. У мене довгі ласти професійні. Мої улюблені, вони в мене вже 8 років. Обов'язково ніж, тому що особливо в Дніпрі можна заплутатися в сітку. Оці дві рушниці – це рушниці саме для Дніпра, для зими. Підводним плаванням черкаська русалка займається із 6 років. Цей світ відкрив доні батько. Один раз він мені запропонував, і після цього мій світ змінився. Це стало моїм сенсом життя, і це стало моєю стихією з того дня. Відтоді, каже Ірина, тільки під водою вона може по-справжньому дихати. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.
У Черкасах зловмисники повідомили про замінування усіх шкіл. Лист, що надійшов до СБУ, ймовірно, написаний учнем початкових класів або людиною, яка погано володіє українською мовою. Всі навчальні заклади перевіряють, вибухові пристрої шукають вибухотехніки, кінологи, патрульна поліція та батальйон особливого призначення. Дітей евакуювали. Навчання сьогодні продовжать у дистанційному режимі. Напередодні аналогічне повідомлення про вибухівку в школах було у Києві. Отримали повідомлення, школу евакуювали, діти направлені додому. Ми перейшли на дистанційне навчання. В 10:45 відновилися всі уроки і починається навчання. За розкладом, спеціальний розклад дзвінків окремо склали, діти продовжать навчання.